Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». На 12-му каналі з вами Марія Вавренюк. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі, тому нагадую, що до нас можна телефонувати за номером 0800 40 0012 або ж писати свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. А моїм гостем сьогодні є Андрій Родченков. Прийнято вітатися, Христос хрещається. Христі Ордані. Отже, Андрію, сьогоднішній день називають по-різному. Хрещення Господнє, Богоявлення, водохреща, хтось каже просто Йордан. То чи є якась різниця між всіма цими назвами і чи є якась правильна назва цього свята? Церковна назва – Богоявлення і хрещення Господа нашого Ісуса Христа. А по-народному називається водохреща, Йорданські свята. Але це все стосується однієї тієї самої події – подія, коли ми святкуємо церковну подію, варто замислитись над тим, що це не просто історична подія, а це духовна подія. І це стосується нас сьогоднішніх. Ми не просто згадуємо те, що було близько 2000 років тому, а те, тому що Христос, як говорить апостол Павло, вчора, сьогодні і навіки той самий. От він той самий. Ми молитовно переживаємо цю подію, що він охрещується в річці Йордані. І важливо тоді задатися питаннями, що ця подія означає для мене, яке духовне значення має, чому вона мене навчає, до чого закликає, і яка моя відповідь на цю подію, яку святкуємо. От. Називається Богоявлення, тому що ми згадуємо євангельську подію, коли Господь Ісус Христос прийняв хрещення від Івана в річці Йордан. Чому Богоявлення? Тому що явилася Свята Тройця, тому що подія відбувалася так, що Господь Ісус Христос прийшов до Іоанна Хрестителя прийняти хрещення. До нього приходили люди, Іван Хреститель готував людей до приходу Спасителя і звершив хрещення на покаяння. А як це відбувалося тоді? Звідки люди знали, що треба хреститися, треба охрещуватися? Іван... Як знали, що це в воді має відбуватися? Іван Хреститель проповідував пустелі. Це був останній пророк. І такий пророк між новим і старим заповітом, скажімо так. І він готував людей до приходу Ісуса Христа. І звершив над ними таку символічну дію, занурював їх в воду. І казав, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтеся означає слово по-грецьки, звучить метаноїте, перемініться. І він кликав людей мінятися, і це стосується не тільки тодішнього часу, а до нас теж звернуто. Покайтеся, перемініться. От. Взагалі, шлях християнина – це шлях покаяння. Ми постійно покликані Богом мінятися до кращого, міняти свою душу, оновлювати її, очищати, ставати схожими на Ісуса Христа. Те, що Він навчав словом і своїм життям. Ось. Тому Іван Хреститель отак готував людей. Але Ісусу Христу не потрібно було це хрещення на покаяння, тому що в нього гріхів не було. Він був Бог, будучи, звершуючи своє служіння, був Бог і людина. Але люди в цей час, вони знали, що Ісус Христос – це Ісус Христос? Чи не було відомо? Відомо було, коли він народився. От, власне, подія Богоявлення, чому і святкується після хрещення, тому що фактично продовжує, належить до циклу різдвяних свят і затверджує подію якби Різдва. Засвідчує, що дійсно це Божий Син. Це Божий Син, і про це засвідчує Бог, вся Свята Тройця. Засвідчує Іоанн Хреститель, який після цього, коли побачив, як Дух Святий сходив на Ісуса Христа, засвідчив про це і сказав учням своїм, які пізніше стали учнями Ісуса Христа, ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. От. Тому Богоявлення, слово означає, що Ісус Христос явив, показав своє божество. Він до цього його не показував, тому що, в 12 років в храмі він таку свою особливу мудрість явив. А так він жив, як звичайна людина, до 30 років.
А тут він явив, що він Божий син. І про це засвідчила вся Трійця, Бог Трійця. І про це засвідчив Іван Хреститель. І явилася Трійця, тому Богоявлення називається. А хрещення Ісуса Христа, тому що він оце прийняв хрещення. Хоча його не потребував, але він показав нам приклад. Він сказав, я дорога, правда і життя. От ми, і власне Бог Отець сказав з неба, це мій син улюблений, в якому моє благовоління. Моя благоволя, те, що я хочу бачити. Тобто і ви ставайте схожими на нього. От. Подібно, от ми знаємо, подія Преображення Господнього, теж явилася Свята Тройця. Голос Бога Отця промовляв з неба, це син мій улюблений, його слухайтеся. Бог Дух Святий у вигляді хмари зійшов на апостолів, і Божий Син преобразився. Так само і тут. Божий Син хрестився в річці Йордані, Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, а Бог Отець промовляв з неба. Це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Ісус, Іван Хреститель не хотів хрестити спочатку, зупиняв Ісуса Христа. От, він каже, мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене. Він зрозумів, а як він зрозумів, що це Ісус? Духом Святим. Він зрозумів ще до хрещення, адже він був сповнений Духа Святого. Іван – це пророк, а пророки – це ті люди, які бачать, яким Бог відкриває більше, ніж звичайним людям. Він знав, Ісус Христос був його родичем, ось, але він знав, що він проповідував і казав, ось гряде потужніший за мене, якому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінь на взутті. От. А Іван Хреститель – це був, будемо казати, після Богородиці найсвятіший серед усіх людей на землі. Але він казав, гряде потужніший. Він розумів, що це Божий Син, що це Месія, Христос. Ось. І тому Іван не розумів, для чого приймає хрещення Божий Син, безгрішний. Тому що він був, як людина, досконалий, зачатий від Духа Святого і непорочної Діви. Це для того, щоб нашу людську природу оновити. І Бог в той же час, Божий Син, Бог і людина, і Месія, Христос. І для чого йому приймати хрещення? І він каже, Іван Хреститель зупиняє, але Господь йому сказав, Ісус Христос, залиш, бо так належить виконати всяку правду. Тобто він показав нам приклад, що ми повинні починати з хрещення, охреститися, присвятити себе Богу, а далі, але на цьому не зупинятися. На жаль, на цьому багато людей зупиняється. Прийняли хрещення, і люди вважають себе християнами. Але цього недостатньо. Це дуже важливий, фундаментальний крок такий. Це фундамент душі закладається, це духовне народження. Але після народження треба жити християнським життям. Треба, от християни – це люди, які цікавляться Ісусом Христом, які щодня читають Євангелія, щодня моляться до Ісуса Христа, щонеділі в храмі причащаються. А головне, стараються оці слова, про які ми говоримо євангельські, що це мій син, в ньому моє благовоління. От виконувати волю Ісуса Христа, бути схожими на нього, творити волю Його в кожній хвилині свого життя. Постійно, які працюють над собою, то це християни. Тому що Ісус Христос після хрещення йде в пустелю. І там випробовується, спокушається дияволом, 40 днів постить, а після цього виходить на проповідь, починає своє служіння. Так само і ми, коли ми охрещуємося, але після охрещення ми ведемо боротьбу з гріхом. Тому хрещення – це посвята Богові, це духовне народження, це очищення від гріхів, це нове життя. Ось. На жаль, не всі це розуміють, ось, але церква охрещує людей, приєднує, кличе в надії на те, що людина все-таки прокинеться. О, тому що християнин, який не живе духовним життям, він спить, він живе тілесним життям, живе своєю тваринною природою, на жаль, і спить. Ось, але є надія, що він прокинеться. Для того і наша передача сьогоднішня, в тому числі. А якщо ще говорити про хрещення Ісуса Христа, то чому 30 років? Виходить, Ісус ішов до цього 30 років? Чи саме в цей момент це мало відбутися? З 30 років в юдейському народі можна було бути вчителем. З 30 років. І тому, щоб навчати, щоб вийти на проповідь, Ісус Христос саме в цьому віці, такому, це повна зрілість, Він виходить на проповідь. Хоча він до 30 років він не готувався, нічому не вчився. Ось, тому що вже в ньому все було. Все. Ми бачимо це, в 12 років він в храмі розмовляв з мудрецями, давав їм запитання, давав мудрі відповіді. І вони дивувалися, звідки в нього ця мудрість. Ось.
Це Божий Син, Бог, який прийшов на землю. В ньому вся повнота. От. І тому він мусив, для того, щоб його слово теж було, скажімо, авторитетне, щоб не сказали, що ти нам, хлопчик, розказуєш. В 30 років вже це вік досконалого мужа, і він виходить на проповідь саме в цьому віці. І приймає хрещення, як приклад для нас. Він все робив як приклад. Недавно ми святкували Василя і обрізання Господь. От, на 8-й день після Різдва. Це теж промислом Божим було влаштоване, що він, йому не потрібно було це обрізання, тому що це знак заповіту з Богом, а він сам Бог. Але він показав нам. І це теж було, до речі, таке пророцтво, передбачення про хрещення. От. І апостол Павло каже, ви обрізані новозавітнім обрізанням. От. Вже ми з 8-го дня діток охрещуємо. От. Хрещення – це новозаповітній знак заповіту з Богом. От. Хто охрестився, той уклав з Богом заповіт, укладає з Богом союз. От. Тому все це робив Ісус Христос заради нас, із любові. Йому не треба було. От ми будемо святкувати так само стрітення, 40-й день після Різдва. Його принесли в храм, жертву принесли, голуб'ят. Він не потребував, він був Божий Син. Але він з любові до нас, все це було допущено з любові до нас. І так само охрестився з любові до нас, в пустелю пішов на спокуси, на хрест пішов. Все з любові. От смисл християнства – це любов. Жертва, служіння. От нам Божий Син послужив. І от, власне, нам це свято і говорить, що він прийшов, послужив. Це є істина, це є Божий Син. Троїця явилась нам. А яка наша відповідь на це свято? Щоб ми йшли дорогою Ісуса Христа. Щоб про нас Бог Отець теж сказав, в них моє благовоління. От вони виконують мою волю. Тому що коли ми виконуємо волю Ісуса Христа, Його заповіді, ми уподібнюємося Йому. Він каже, прийдіть до мене, навчіться від мене. Ось, ми стаємо схожі на Нього, трошечки, помалесеньку, але схожі. І ми з'єднуємося з Ісусом Христом, стаємо в істину Його тілом, тому що церква – це тіло Ісуса Христа. От наші вчинки стають схожими на Ісуса Христа. Поведінка, спосіб життя, голос, інтонація. Видно, християнин – це людина, яка міняється. От, і тому відповідь наша на це свято – прийняти хрещення, от, хто не охрестився, вступити в завіт з Богом і йти по Його шляху. Вірити, що це Спаситель, що це Божий Син, в якому благовоління Отця, вірити в Святу Троїцю в єдиного Бога і старатися спасати свою душу, заради чого прийшов Христос на землю. Ось. Отче Андрію, у нас зараз прийнято хрестити дітей, ну там місяць, хто як, після народження, для того, щоб дитина вже росла при церкві і розуміла, що до чого. Як ви ставитеся до того, що є батьки, які не хрестять одразу дітей, чекають, коли вони стануть більш свідомі, доросліші і зможуть прийняти якесь своє рішення? Сім'я християн, як говорить апостол Павло, це домашня церква. Ми того охрещуємо дитинку, що християни, вони йдуть в неділю куди? В храм. І вони беруть з собою дитину і причащають. Коли дитятко не охрещене, його ще не можна причащати. Воно не долучене до церкви. І ми його долучаємо. Такий смисл хрещення. А чекати свідомого вибору. Батьки виховують так, як вони вірять. Але для цього треба вірити і розуміти. А англійську мову зараз вчать в садочку. Не чекають свідомого вибору, поки до 20 років виросте людина, а вчать, тому що це перспектива. Іноземна мова відкриває двері. Ось так само і тут. Батьки дають те, а дитина в свідомому віці може або це прийняти, затвердити, або відмовитися. Але християни виховують християнина. Це головне завдання їхньої сім'ї. Тому в такому малесенькому віці долучають, щоб дитина могла бути на богослужінні і приймати благодать Божу, приймати святе причастя, бути в храмі. От це для того. Дехто не розуміє, просто хрещує, щоб була охорона, кажуть, щоб ангел охороняв. От, але це зовсім не про те. От. Треба, щоб було усвідомлення. От. Тому треба читати закон Божий, Євангеліє, от, цікавитись. От. Християни – це люди, які цікавляться Ісусом Христом, яким Він цікавий. От, і щодня стараються з ним спілкуватися. Тоді буде таке, свідомий підхід і буде практичний результат.
То виходить, Іван Хреститель – це хресний батько Ісуса? Раз він його хрестив? Ще не зовсім. Ні. Хресні батьки – це в нас це поручителі, які... Це вже пізніше додалося. Так. І, власне, те хрещення, яке прийняв Ісус Христос, це не є таке хрещення, яке ми приймаємо в Новому Заповіті, яким вже Христос хрестив, апостоли хрестили. Ось. Це таке підготовче було, символічне хрещення, старозаповітнє. От. Але Ісус Христос показував людям дорогу, і Він мусив пройти цей шлях, мусив показати нам приклад і мусив прийняти свідчення, щоб Свята Тройця засвідчила, і Іван Хреститель про нього засвідчив, бо він виходив на своє служіння. Тому ось так. Чи обов'язкові нині ці хресні батьки? Бажано, особливо, коли ми хрестимо дитину, вони беруть участь в вихованні, вони моляться, показують хороший приклад. І дитина, щоб виховати дитину, треба, щоб атмосфера була християнська. Тому батьки потрібні, звичайно. От, вони виховують, моляться, підтримують, показують добрий приклад. І це впливає на виховання дитини. В першу чергу самі батьки, а в другу чергу хресні батьки. І ще частіше дарують подарунки, ніж всі інші родичі. Так, подарунки дарують. Це вже складова така родинна, родинних відносин. А головне завдання – це бути, це християнське. Взагалі, бути християнином, виховувати християнина. Бути самому християнином, хресним батькам і виховувати. Дуже довго говорили про те, скільки треба хресних батьків, скільки пар. У нас в народі прийнято було... Чим побільше, було таке, що й 30 людей було, нині стараються вже дві пари, наприклад, брати. Що ви скажете? У канонах церкви потрібен один, однієї статі, один восприємник. Чи для хлопчика тато хресний, але вже виникла традиція брати пару, то беруть пару. Можна кілька пар. Це головне, щоб це були християни, щоб батьки, які хрестять дитину, старались бути християнами. І хресні батьки так само старались бути християнами, свідомими християнами. І ми, згадуючи подію хрещення Ісуса Христа, згадуємо про своє хрещення. От, яка його суть, що ми присвячуємо себе Богові. В хрещенні людина духовно народжується. В хрещенні людина прилучається до церкви. І прилучившись, вона повинна бути активною в цій церкві, спасати свою душу. В хрещенні людина очищається від гріхів. От, повністю. Якщо дитинка, значить, від дії перворідного гріха. Якщо дорослий, всі гріхи прощаються. Вдіває білу крижму. Ось. І в хрещенні, бо разом з таїнством хрещення відбувається таїнство миропомазання, людина отримає Духа Святого. Тобто, таку Божу силу для спасіння своєї душі. Ось. Тому нам варто згадати, чи ми ці... Людина в хрещенні, або хресні батьки за неї, або доросла людина обіцяє відрікатись від сатани і з'єднуватись з Ісусом Христом. От, і нам замислитись варто так само в дні свята цього, що чи ми обітниці свого хрещення згадуємо, чи ми йдемо до Ісуса Христа, чи ми в церкві належним чином належимо до церкви, не як такі далекі, скажімо, які зрідка там цікавляться, а активно, раз ми ж долучились до церкви в хрещенні. Ось. Тому от це теж варто замислитись нам над тим, які ми християни. Якщо ми прийняли хрещення, присвятили себе Богові. Колись рабовласник купляв нового раба і занурював його в воду, давав йому нове ім'я. І це означало, що в нього починається нове життя. Взагалі багато в різних релігіях є такі певні омовіння, певні занурення в воду. От. І хрещення так само взяло ту символіку подібну, але в хрещенні ми, як говорить апостол Павло, помираємо для гріха і воскресаємо для життя з Ісусом Христом. Це такий процес, який триває все життя християнина. От, повинен йти шляхом покаяння, вмирати для гріха, очищати свою душу, тому що для того прийшов Ісус Христос на землю, щоб нас спасти. Ми самі не могли спастись. А Він прийшов, і це от свято сьогоднішнє Богоявлення, Він себе явив, підтверджує, знову ж таки, це про прихід Його, про прихід на землю. Значить, нам треба до Нього звертатись. Він наш корінь, так як Він каже сам, я корінь, а ви гілочки. От, і тому без Ісуса Христа
ну, християнин мертвий. Якщо він не звертається, не живе, не спілкується, не має особистих відносин з Ісусом Христом. Якщо він ставиться до Бога як тільки до подателя благ, от дай мені здоров'я, дай мені добробут, дай мені спокій такий, щоб був, щоб мене ніхто не чіпав. Не для того Ісус Христос прийшов на землю, щоб ми були здорові і жили в достатку, а для того, щоб спасали свої душі. Бо душі наші знаходяться в небезпеці. Після гріхопадіння в нас, ми бачимо в природі гармонію, а в нас душі. Ми сердимося, ми незадоволені постійно чимось, неспокій, страх, тривога, переживання, ще щось, заздрість і так далі, і так далі. Багато гріхів стали в нас звичками і називаються пристрастями. Вони нами керують. А християнин, той, хто хоче бути християнином, дійсно, не просто вважає себе, бо у нас 80% населення вважають себе християнами, а той, хто хоче, хто прагне, то він вже керується, намагається керуватися Духом Святим, а не пристрастями. От образили, а людина потерпить. А перша реакція – там образити у відповідь. Ось, але перемагає свій гріх, молиться до Ісуса Христа, перемагає і потерпить, проявить любов, проявить терпіння. От. І тому от, в цьому полягає наше християнство, в духовному житті, от, в спасінні. Для чого прийшов Божий Син на землю? Не щоб ми кутю їли, не щоб ми так гарно святкували, а ми, ця радість вже за столом, вона повинна продовжити духовну радість, щоб ми розуміли, для чого ці події, для чого Божий Син прийшов, щоб нас спасти, щоб ми йшли за Ним, от, щоб ми Його наслідували, щоб ми йшли за Ним на Голгофу, от куди Він веде, на Голгофу, от, щоб ми несли цей хрест цього життя, яке непросте, з Його допомогою, дивлячись на Нього, вірячи в Нього, надихаючись Ним, щоб ми розуміли, що це найвища істина, за якою треба жити. Не просто, от я одну заповідь дотримуюсь, другу – ні, третю сумніваюсь, мені або мені не цікаво, які ці заповіді. Це закони, які Бог дає, щоб ми жили по них, от ми довіряли Богу. Тому що вірити в Бога – це означає йому довіряти і бути вірними. От, коли ми вірні, коли ми стараємося так жити, то ми, от власне, ми тоді не проігнорували прихід Бога на землю. Бо є дві реакції. Проігнорувати, так само, як от Ісус Христос охрестився, а там теж були невипадкові люди, які це бачили. Тому що це люди, які шукали істину, які йшли до Івана Хрестителя. Ось. Або, наприклад, народився Ісус Христос, весь Єрусалим збурився, і Ірод знав. А потім все затихло. От. Чи Ісусу Христу не було місця, де народитися. Йосип і Марія стукали в двері всі, ніхто не пускав. От. Так само і сьогодні людям місця нема для Ісуса Христа в житті. Нема місця для Нього. Як подателя благ? Якщо щось заболить, засвербить, Боже, поможи. А так, а Він от прийшов нам небо дати, Царство Боже, щоб ми Його прославляли, живучи на землі, щоб ми рай будували в своїй душі. А потім, після цього короткого земного життя, щоб ми успадкували рай. От для чого він прийшов. І ми можемо або проігнорувати, як і колись, так і зараз, або послухатись Ісуса Христа, от, піти за ним, повірити йому. Тому що про нього Бог Отець говорить, що це мій Син улюблений. Його слухайтесь, в ньому моє благовоління. От наша відповідь – повірити. Отче Андрію, а ще якщо про хрещення дітей, то чи вберігає воно, як багато хто думає, від хвороб, щоб дитина не хворіла? І при хрещенні в дитини з'являється ангел-охоронець. Чи є це? Чи це все ж таки люди собі додумали? Це є, але це речі другорядні. Боже благословення – це милість Божа до людини. От ми його закликаємо. Це Боже благословення, і в тому числі в таїнстві хрещення. І в тому числі окроплюючи освяченою водою, яка сьогодні освячується, і тому подібне, і вживаючи цю воду. Але мета перша – духовна, бо Бога духовно нам допомогти. Душі наші – визволитись від гріха. От Бог приніс свободу. А в другу чергу – земне благословення. Звісно, Ісус Христос зціляв хворих, навіть померлих воскрешав, очищав біснуватих. От, людям такі земні блага теж годував хлібом людей голодних, допомагав всіляко, втішав.
От тому, коли охрещується людина, ясно, що сходить на неї благодать Святого Духа. І Бог бере під опіку, але це не означає здати дитину під охорону ангела. З'являється небесний покровитель або покровителька, від статі залежно, яке ім'я прийняли. Ангел-охоронець, так, безумовно. Але хто захищав Ісуса Христа, який прийняв хрещення, який Божий Син? Його ж розп'яли, він йшов через страждання все своє життя. Його все життя було стражданням. Хто захищав Діву Марію, яка свята над святими, яка понесла цей хрест? Ми знаємо, ікона семистрільна. Симеон сказав при події стрітання: меч прошиє тобі душу, яка теж все життя чекала в Єгипет. Христос народився. Це подумайте, пішки в іншу країну, де це зараз якісь комунікації, якісь соціальні гарантії в людей. А це ж в іншу країну, пішки там на ослику і вночі через пустелю, де розбійники, де все. Ось. Тому світ, життя наше трагічне. І мета Бога не захистити нас від життєвих якихось негараздів. Але він казав, що я цар неземний, не світу цього. От. А дати нам спасіння в першу чергу. Ясно, що Бог хоче дати і земні благословення, і здоров'я, і добробут людині. От. Але ми, якщо ми на цьому зупиняємося, то це ми дуже так примітивно сприймаємо Бога. Ось. Він хоче нам більше дати набагато. Він хоче вічність нам дати з ним. Він хоче себе нам дати. От він прийшов, щоб дати нам себе. Щоб він прийшов і залишився. Він сказав: я з вами до кінця віку. Ми його зараз не бачимо очима, але він з нами. З нами тут в студії Христос, тому що сказано, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. От посеред нас Христос стоїть. От. Де люди моляться, там Христос. Де люди звертаються до нього, там Христос. Він з нами залишився, хоче дати нам себе, а ми кажемо: от мені там туфлі такого кольору. Ну, це теж доречно, якби, але Бог хоче більше нам дати набагато. Він хоче нам... Є ще запитання в нас в Фейсбуці. Пані Лариса запитує, чи можна перехрещувати дитину? Хресна мама ходить в РПЦ, потрібно перехрестити дитину, тому що таїнство хрещення було в ПЦУ. Ось таке запитання. Ні в якому разі не можна перехрещувати, тому що таїнство хрещення, ми говоримо в символі віри, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Одне. І навіть православні християни визнають хрещення, якщо воно було здійснено по канонічній формулі, хрещення протестантів. От тільки доповнюють таїнство миропомазання. От тому, деяких конфесій протестантських маю на увазі, де було хрещення звершене в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ось, християнські конфесії. Тому хрещення навіть, воно не змивається, не знімається з людини. Відректися, якби не можна цього виходити? Можна. От були, знаєте, були часи гонінь, перші 3 століття, і були мученики, але були люди, які зрікалися Ісуса Христа, не витримували того страху, мук, страждань, смерті, страху смерті, і вони, але після того, коли гоніння припинялись, їх приймали і не хрестили другий раз їх, тому що сказали, що хрещення, воно невід'ємне. От. Не хрестили, тільки покайся, закликали їх до покаяння, до сповіді, що ти зрікся Христа, тепер от плач все своє життя, але приймали їх. От, тому хрещення, воно не знімається. Це все-таки вигадки якісь магічні, які дуже треба обережно ставитись. Боронь Боже це робити. Таке моє переконання. Отче Андрію, чому святять воду в день хрещення Господнього? Нині уже. Ісус Христос освятив водну природу своїм хрещенням, своїм зануренням в воду, в води Йордана. Взагалі вода – це така стихія, яку ми пов'язуємо з життям. От де вода, там життя на землі. Ми з води складаємося значною мірою, люди. Вода пов'язана в нас з очищенням. От, ми вмиваємося, перемо, все в воді. І навіть Господь Ісус Христос, Він говорив, було таке, євреї згадували свято, згадували події Старого Заповіту, коли пророк Мойсей вів єврейський народ по пустелі, і була засуха, і він вдарив, суша була, пити хотілося, він вдарив в камінь,
жезлом і потікла вода. Ось. І коли юдеї святкували це свято, а Ісус Христос приходить, каже, я той камінь. Каже, хто хоче, прийде, хай прийде до мене і п'є. І ріки води живої потечуть з утроби. І це сказано, це казав він про Духа Святого, який вони мали прийняти. Тобто Дух Святий, Ісус Христос, Духа Святого, Животворчого, приносить нам в образі води. От що. І тому ми молимося про освячення води, а Бог її освячує. От. Це не механічна дія. Бо дехто каже, ви, отче, мою баночку хрест не занурили. От ми служимо велике освячення води. От. Два рази в рік. Напередодні свято Богоявлення називається на вечір'я. І в самий день. От. І це вода однакова. Називається освячена чином великого освячення води. А в будь-якому храмі можуть служитися водосвятні молебні. Будь-який час. Це мале освячення води. Теж ця вода, вона ну, вважається трошки якби меншою святиною, але теж святиною. Залежить від нашої віри. Ось. І вода ця освячена роздається людям. Люди її споживають з молитвою. Бажано над ще, але можна і в будь-який час доби споживати. При потребі. Якій потребі? Найперше, це для духовної потреби. Тому що багато сказано в молитвах на освячення цієї води, що для нам визволяється від гріхів. На освячення наше ця вода. В першу чергу. Але в другу чергу і для уздоровлення від тілесних хвороб, і для благословення приміщень, нас, нашої праці і так далі, і так далі. Ось. І священна вода використовується в церковній практиці для освячення церковних сакральних предметів. От ми з вами говорили, що в храмі є чаша, престіл, все це освячується, храм сам освячується за допомогою, за посередництвом священної води. Ось. Бо ми віримо, що в цій воді є Дух Святий. Це такий видимий знак, але невидимої дії Духа Святого. І вода використовується для освячення церковних речей і для благословення таких світських речей. Будівлі нашої, місця роботи, інструменту праці нашої і так далі, і так далі. От, ми це благословляється за допомогою священої води, освяченої води. Вона святиня, от ми називаємо по-грецьки агіасма, велика святиня. Ось. І хто з вірою користується, той отримує користь. В першу чергу духовну, це для духовної користі, щоб ми боролися. Це матеріальна святиня. А що таке матеріальне? Яку ми можемо доторкнутися? От, бо ми люди матеріальні, ми з тіла і душі складаємося. І тому Бог дав матеріальні святині. Ще в Старому заповіті сказав Мойсею, збудуй скинію храм, там поставиш ковчег, таку скриню, зобразиш двох ангелів, і там я буду розмовляти з тобою. Матеріальна була святиня. От. Тому храм, жертовник – це матеріальні святині. Вода. Найбільша святиня в нас – це святе причастя. Тому що під виглядом хліба і вина нам подається сам Христос. І тому треба, щоб така була черга до святого причастя, як сьогодні, за святою водою. От. Тому що це найбільша святиня. Свята вода – це святиня, але причастя – найбільше святині. Так само для душі і тіла. Так. Якраз у нас є сюжет моєї колеги, яка бачила сьогодні, як святили воду, освячували у нас на річці Стир, тому пропоную подивитися. Ранок 19 січня. Святкування водохреща у Луцьку чи не для всіх християн розпочалося і святковий літургії в Свято-Троїцькому соборі. Тим часом територія храму збирала десятка, а то й сотні тих, хто щонайменше півгодини вичікував черзі за освяченою водою. Так семінаристи одну за одною вправно наповнювали посудини волинян. Ласка зі святом вас Христос хрещається. Волиняни ж кажуть, запаси освяченої води мусять бути в кожній оселі впродовж усього року. Прийнісши до хати наповнену посудину, першим ділом треба освятити помешкання, автомобіль та членів сім'ї. Щоб злого духа ізгнати, ну, щоб все було добре. Щоб позбути всіх негараздів, допомогли одужати хворим. І взагалі, щоб був позитив і мир, і добро в хаті. Миру, добра і найголовніше – здоров'я. У післясвяткової літургії бажав вірянам і митрополит Луцький та Волинський Михаїл. І щоб були здорові на цілий рік, мінімум, але прожили багато років, без обмежень, не бажаю 100,
можете і 110. По тому частина вірян на чолі із владикою вирушили до центрального пляжу міста. Важливо, що задля хресного ходу жодну із доріг Луцька не перекривали, адже священнослужителі із вірянами йшли тротуаром. Продовж усього шляху від собору й до стиру їх супроводжувала патрульна поліція та поліція діалогу. На центральному пляжі Луцька владику зустріли із короваєм та піснею. Ясля положила, сухим сіном притрусила. Потому владика Михаїл прочитав молитву та, забравши з човном на середину стиру, освятив річку. У Йордані хрестився ти, Господи, літрила споклоніння святій Троїці. А вже після освячення води владика взявся благословляти всіх, хто був поруч. Тим часом ті, що прийшли на стир задля головного водохрещенського ритуалу, почали роздягатися, аби пірнути у воду. Ні, третій раз. І як? Дуже добре, рекомендую всім. Варто зауважити, що цьогоріч скупатися прийшло значно менше людей, ніж торік. Більшість тих, хто таки роздягнувся та пірнув у стир, роблять це не вперше і навіть не вдруге. О, я вже 10-й раз, певно, чи 8-й, не пам'ятаю. Дуже класно. Ну, я не перший раз. Мені це дуже просто, легко і мені подобається. О, кайфово. Так зарядився енергетикою всіх з водохрещем. Вітаю. Усі ці люди переконані, вода, в якій вони щойно скупалися, цілюща, як ніколи. Напевно, якусь свою силу має. В моїй голові так. Реально, ну, ти не хворієш і не відчуваєш того холоду. Ніяких таблеток, нічого не пив. А був хворий. Те, що вода дійсно цілюща, підтверджує і владика Михаїл. З його слів, неважливо, пірнули ви в річку, вмилися освяченою водою чи випили її. В усіх випадках головне – це віра. Віра тут в першу чергу в те, що сьогодні особливе благословення на цій воді. Вона не просто має свої фізичні властивості, вона сьогодні має свої особливі фізичні властивості і впливає на оздоровлення людини. Та нічого не буде, допоки немає віри, додає владика. Бо будь-яке таїнство, чи то хрещення, чи причастя, чи умивання базується на вірі. На повній довірі Богу. Разом з тим митрополит Михаїл відзначив, цьогоріч охочих скупатися на стиру значно менше, ніж у минулі роки. Це владика пов'язує з тим, що свято випало на будній день, а відтак люди не змогли покинути роботу. А ще, каже митрополит Луцький та Волинський, люди відмовляються від багатьох речей через залякування пандемією. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Люди кажуть, не хворіють, все добре у житті. То чи справді вода може набувати таких цілющих властивостей? Вода набуває цілющих властивостей. Ось, а саме купання, воно не пов'язане з церквою. Це така традиція людська, яка до Бога, я вважаю, саме купання не наближає. Але це такий звичай, це така розвага, це такий спосіб святкування. Вважаю, коли гріх, коли людина не підготовлена, бо це такий якби вид спорту, моржування, не підготовлена, зануряється в крижану воду. Оце вважаю ризик неоправданий. Хоча людина може вірити, що їй нічого не зашкодить, але це неоправданий ризик, така легковажність. А загалом, це така розвага. І владика сказав, що потрібна віра. Владика сказав, що потрібно, крім віри, зрозуміло, потрібне благочестя. Благочестя – це прояв віри. І тоді святиня, неважливо, сказав владика, чи вмитися, чи попити воду, чи скупатися. Це різні способи, так як люди ставляться до цієї води. Але церква говорить, що самі ці купання, вони до Бога не наближають. Це така от, це вид спорту. Я, наприклад, ставлюсь з повагою, але закликаю до розсудливості, що повинна бути підготовка. Тобто людина, та, яка займається моржуванням, вона постійно з літа повинна купатися. І тоді той, хто займається цим, от повинен так до цього ставитися. Я вважаю так. Інакше це ризик. Ось, ризик своїм здоров'ям. Ось. А віра, благочестя, святиня допомагає людині тоді, коли людина благочестива. От не просто так людина каже, я буду грішити,
а ти мене, Боже, благослови. Так не буває. От людина, яка старається вірити, довіряти Богові, Його словам, жити по Слову Божому, вона має благословення. Це не обов'язково, що там людина не хворіє, що людина живе в достатку, це не обов'язково. Але вона в єдності з Богом в будь-яких обставинах, от, і в трудних, і в веселих, тому що життя наше трагічне, і Боже благословення не обмежується такими земними благами, хоча вони потрібні нам для щастя, безумовно, земного, земної складової щастя нашого. Але головне – бути з Богом, виконувати Його волю. Тоді людина, це щастя йде в вічність. Починається тут рай в душі, і йде в вічність. От. І це, а святині, вони нам в цьому допомагають, зокрема, священна вода. Тобто пірнути в освячену воду не дорівнює позбутися всіх гріхів? Звичайно, що ні. Гріх – це хвороба душі, от, як навчає церква, і ми позбавляємося гріхів покаянням. Тобто, в таїнстві сповіді ми визнаємо свої гріхи, але після цього, дуже важливо, боротися з ними, боротися за допомогою Бога, прикликати Бога. Боже, дай мені терпеливості, дай мені стриманості, поможи мені не осуджувати, поможи мені не лінуватися. От. От тоді людина позбавляється. А водою не змиває. Гріх – це не бруд, який можна змити водою. Це хвороба душі, яку треба лікувати в церкві. От так, комплексно, через покаяння. І покаяння, власне, це шлях християнина. От Іван Хреститель закликав, і ми йдемо, хто християнин, хто хоче бути ним, той йде шляхом покаяння. Постійно змінює себе. Каже апостол, зодягніться в нову людину. От, постійно себе міняє на образ Ісуса Христа. Іде до Христа, по слову Його, і вчиться від Нього. Ось тому. А, ну, розваги є різні. Ось, занурюватись. Це весело. Все тільки з розумом, щоб не пошкодити своєму здоров'ю. Але з іншого боку, священники освячують воду на річці і тим самим, можна сказати, стимулюють людей продовжувати цю традицію, тому що вода освячена. Не обов'язково. Владика освячує і священники воду освячують для благословення. От, що ми брали цю воду для благословення. А вже як людина її чи п'є, чи вмивається, чи вже занурюється, це вже вибір людини. От, священники беруть участь в таких дійствах, ну, як мені здається, для того, щоб їх, скажімо, окультурити, все-таки з місійною такою напрямком, щоб нагадати, в чому полягає свято. От, що це прихід Бога, що ми повинні бути християнами. От, що це не просто розвага. От, в такому плані. Але вода освячується, а хто вже нею як користується, то це вибір людини. А чи знаєте ви, як зародилася взагалі така традиція? Купатися. Так. Вона була в язичницькі часи, а наскільки мені відомо, а потім відродилась в 90-ті роки. Ось. Я собі не уявляю, щоб в древні часи, коли священик, от в селі як, йшли на річку, це ще були морози, ви вирубували хрест, і що люди голі туди скакали. Оце трошки таке, ну, не вкладається в рамки християнського благочестя. От, з висками там. Ну, буває, що люди купаються і благочестиво, і таке буває. Але, ну, як правило, це така більш форма розваги. Люди навіть не прали там певний час, хоча владика каже, що тільки в день Богоявлення, ну, традиція така, не прати, от, тому що освячується вода, а вже далі можна. Ось. А люди не прали там певну кількість днів, от, з повагою ставились до води, що вода освячена, а вже туди скакати голим. От. Я собі просто цього не уявляю, що, так, що така була традиція. Вона була в язичницькому плані і потім вже в 90-ті роки в нас відродилась, очевидно, з появою такого моржування, такого виду спорту, популяризації цього виду спорту. І от воно, дві традиції з'єдналося. Я так собі уявляю це. Але в нас нині християнство обросло цими язичницькими традиціями, які вже деякі трошки трансформувалися, по-іншому вони виглядають, але все ж корені звідти. Як ви вважаєте, чи треба від них відмовлятися, чи треба з ними боротися, чи треба їх прийняти? Боротися треба, безумовно, тому що язичництво, магізм, магічний світогляд, він може бути притаманний і людям, які вважають себе християнами. От. Тому треба вчитися. От християнин – це людина, яка вчиться, пізнає. От, наприклад, книга така настільна християнина – це закон Божий.
протерея Слободського, яка була і в нашій церкві перевидана. Ось. І там є зміст свят, зміст святого письма, про символ віри, про Отче наш, про заповіді, 10 заповідей старого заповіту, 9 заповідей блаженства. От. І тоді людина знає, а коли які прояви язичницького світогляду в нас можуть бути? Коли ми ставимося, наприклад, до молитви, як до заклинання. От кажемо, така особлива молитва, знайдена в Єрусалимі, перейшли 5 друзям. Є такий факт, як листи щастя колись слали. Або ми ставимося до святині, як до якогось такого амулету, наприклад. Поставлю святу воду і буде мене оберігати, а я в той час буду грішити. Неправильно. От. Тому ці форми язичницькі, безумовно, тому що, як казав митрополит Іларіон, у нього є така праця, двоєвір'я, що традиція християнська в нашому народі, як в багатьох і в більшості інших народів, накладалась на язичницьку традицію. І тому прояви залишились, але на наше завдання ставати християнами справжніми, вивчати науку Христа про спасіння і жити згідно цього. І тоді все язичницьке буде відпадати. Є ще одне запитання від глядачки. Запитують, якщо людина не має можливості прийти в храм на свято, а набрати воду пізніше, чи буде та вода освячена? Думаю, можна набирати воду з водосвятних молебнів. В храмі случиться мале освячення води. В храмі може зберігатися вода освячена і йорданська. Тобто, тому що от ми, священники, зараз обходимо оселі парафіян, які нас запрошують, щоб ми окроплюємо, читаємо Євангеліє, читаємо молитву в хаті. Ось. І ця ж вода, ми ж не за один день обходимо всіх парафіян, це кілька тижнів. Ми вечорами ходимо, коли люди приходять з роботи, і ми здійснюємо таке чин, таке благословення оселі. Такого короткого благословення, бо є повне освячення, повне благословення, а це коротке, от йорданське. І, відповідно, ця ж вода в нас зберігається, і так само в людей зберігається протягом року. Цю воду, наскільки мені відомо, наскільки я розумію, можна свячену доливати до несвяченої чистої води, так би її примножувати, цю воду, от, щоб вона була завжди. І є вода, вода з малого освячення води, яку теж можна взяти в храмі. А краще причащатися, іти до причастя. Це теж, це найбільша святиня. От. Ясно, що водичкою користуватися я рекомендую в практиці людини, але свяченою, але і не зупинятися на цьому, а йти до причастя. Якщо людина хвора, вона може запросити священника додому, щоб її причастив вдома, посповідав і причастив. От, подзвонити, і священник прийде, якщо це християнин, християнка, от він причастить. От про цю йорданську воду. Я чула, кажуть, що вона роками не псується, бо вона дійсно освячена. Ще чула, деякі скептики говорять, що це всьому вона срібло з хрестів, яке священники занурюють які в цю воду. Воду освячує Бог, а ми молимося тільки. От сьогодні я здійснював чин освячення води дерев'яним хрестом, а вчора таким нікельованим. Ось. А срібних хрестів взагалі. Ну, це не тому, що іони срібла вбивають бактерії. Ні. Це на воду сходить благодать Святого Духа. І це не механічно. Повторюсь, от казали, ви в мій хрест мою баночку не опустили, а може бути баночка і закрита. Благодать Святого Духа, вона проходить крізь матерію. От, вона сходить по нашій молитві. Ми молимося, звершуємо це велике свято, чин освячення води. І Бог воду освячує. Бог освячує. От. І тому вона набуває таких духовних властивостей, крім фізичних, цілющих. От. Ну, як правило, вона не псується. Ну, треба набирати в чистий посуд. От. Зберігати її біля ікон, пити, молитися, з молитвою споживати. І в такий спосіб вона перебуває в оселях парафіян. І Бог через цю святиньку дає допомогу, але, повторюсь, при умові нашого благочестивого життя, нашої віри. Не просто так магічно. От я, бачите, люди. Хоча церква не відкидає таких людей, які кажуть, що от нас, як ми бачили в сюжеті, все буде добренько, ми покропимо автомобіль, щоб прогнати злого духа. От, не відкидає, тому що дія цієї, в тому числі і цієї води, і Божої благодаті, яка через неї діє, це теж просвітити душу людини. І людина свого часу має шанс прийти. Церква не ділить на правильних, неправильних, на знаючих, незнаючих. Кличе всіх. Людина, будучи в церкві, якщо вона активна, вона
зрозуміє науку спасіння, з'єднається з Ісусом Христом, а це головне. Як правильно зберігати воду вдома? Тому що я знаю, хтось за ікони десь її розміщує, хтось тримає десь в погребі. Розкажіть. Біля ікон повинна бути поличка. В хаті християнина повинен бути молитовний такий куточок або іконостас такий домашній. І там, як правило, є поличка, на якій зберігаються святині. Які святині? Освячена вода, може бути йорданська, може бути, повторюсь, з малого освячення. Гілочки верби, просфору, от перенесли ви з храму просфору, розрізали, підсушили, і теж можна свяченою водичкою її споживати, як святиньку. Ось, там зілля освячене, ще щось, молитовники лежать там на цій поличці. Ось, і тому на тій, біля ікон, зберігаємо біля ікон, або в якомусь призначеному такому особливому місці. От. І головне – це її водою користуватися, щоб вона не стояла, а її споживати, пити, помазуватися нею і так далі, окроплювати. Ось, з вірою, як сказав Владика, з вірою потрібна віра. Тоді віра, благочестя, тоді нам Бог через святиню допомагає. Ось так зберігати. Була така традиція, вона і зараз є, але переважно в селах залишилася, що господар освячує всю худобу, ходять, там пишуть хрестики на дверях, там кутя, хліб, сіль, і всі йдуть, і ще паралельно співають Божі пісні. Що ви думаєте про таку традицію? І чи жаль вам, що вона занепадає десь? В селах вона не занепадає, тому що ми з вами, міські жителі, ми хліб не добуваємо, нам його вирощують, одні, другі печуть, треті продають. От, а людина, яка зв'язана з природою, вона, безумовно, відчувала, що її годує Бог. Бог годує. І тому вона просила благословення на худобу, на поле своє, на бджоли, на тварин, яких вона вирощує сільськогосподарських. От. І тому, звичайно, це хороші традиції, це закликається благословення. Тобто, щоб Бог беріг, допомагав, сприяв. От, це один із способів отримати Божу милість, Божу допомогу, підтримку. І розуміння того, що все залежить від Бога. От. Наш урожай, наш достаток, наше здоров'я, наше життя – все залежить від Бога. І коли ми так смиренно ставимося, то ясно, що Бог нас спасає і нам допомагає. Що ж, отче Андрію, дякую вам, що завітали, і дякую за таку приємну бесіду. Дякую вам. На все добре. І дякую нашим глядачам, що дивилися. Сьогодні у нас в гостях був священник Андрій Родченко. В традиційному студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, будьте здорові. Христос хрещається. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».